Направляючі для роздвижних столів бувають 60 см, 70 см, 90 см, 90 синхронний, 1,30 м синхронний, 60 см, розмір плеча 20 см, розмір для вставки 43 см, 70 см, плече 25 см, розмір для вставки 52 см, розмір 90 см. Плече 30 см, розмір для вставки 68 синхронний. Розмір для вставки 68 см, плече 30 см. Найбільший 1,30 м, плече 47 см, розмір для вставки 90 см, яка дає можливість кріпити декілька вставок. Механізми для роздвижних столів продаються парами, синхронний механізм діє в дві сторони одночасно.